Україна залишилася у підвішеному стані безпеки, оскільки результати візиту українського президента Володимира Зеленського до США невідомі. Про це пише видання The Washington Post. Більше ніж через тиждень після того, як президент Володимир Зеленський представив свій план перемоги щодо припинення війни з Росією високопосадовцям США, деталі стратегії та те, як вона була сприйнята, залишаються туманними. І Київ намагається отримати додаткову міжнародну підтримку усього за місяць до виборів на президента Америки, пишуть журналісти. Адміністрація Зеленського поки що тримає в таємниці пункти плану перемоги, яким поділ лилися з президентом Джо Байденом та іншими високопосадовцями, але він, ймовірно, залежить або від прискореного членства в НАТО, або від обов'язкових гарантій безпеки від західних партнерів України. Ця поїздка, яку українські чиновники розглядали як ключову можливість для Зеленського надати Сполученим Штатам інформацію про те, як підтримувати Україну в майбутньому, не знайшла резонансу у Вашингтоні. Байден дотримувався своєї позиції щодо заборони наданих США ракет більшої дальності наносити удари всередині Росії, а Зеленський опинився у політичному перехресному вогні, оскільки впливові республіканці часто критикували його. Зустрічі з кандидатом у президенти від республіканської партії Дональдом Трампом, перша для Зеленського з початку війни, відбулася поспішно після того, як Трамп спочатку сказав, що не планує зустрічатися. Тож, нагадаємо собі деталі цієї зустрічі. Для нас це велика честь, що президент з нами. Він пройшов через багато випробувань, неймовірних випробувань, як, мабуть, ніхто інший. Майже ніхто в історії, якщо говорити про це серйозно. Ми подискутуємо і глянемо, до чого можемо прийти. Зараз є багато викликів в Україні, у Сполучених Штатах. Звісно, я хочу поговорити, у якій ситуації ми разом перебуваємо. Я думаю, ми маємо спільний погляд на те, що війна в Україні має бути зупинена. Путін не може перемогти, а перемогти мають українці. І я хочу обговорити з вами етапи нашого плану, плану перемоги. Поворот Зеленського у США посилив ту неспокійну підвішеність, у якій зараз опинилася Україна. Вона покладається на Сполучені Штати, як на свого головного союзника, аби озброїти її проти Росії. Але не впевнена, як довго триватиме ця підтримка, оскільки увага до війни зникає на третій рік із новою ескалацією на Близькому Сході. Наступного тижня Володимир Зеленський матиме ще один шанс представити план перемоги на засіданні контактної групи з питань оборони України у Рамштайні, у Німеччині. Цю зустріч попередньо має відвідати президент США Джо Байден. Після того, як Зеленський не домігся скасування ракетних обмежень, Київ може отримати якусь іншу допомогу під час конференції у Німеччині, сказав західний дипломат, який говорив на умовах анонімності. Зокрема, зазначив він, країни НАТО розглядають способи надання Україні більш конкретних кроків для майбутнього членства в Альянсі. Хоча, ймовірно, усе ще не виконують термінових дій, про які дуже і дуже просить Київ. І тиждень цей може стати позитивним для нашого захисту, для нашого бачення того, як має закінчитись війна. Ми для цього все зробимо, на 100% зробимо ефективно. Цими днями будуть політичні консультації між нашими командами, урядовці, дипломати. Говоритимуть також військові по наповненню воєнних пунктів плану перемоги. Це те, що може доволі швидко посилити Україну, українські позиції, наш фронт передусім. І все, що зазначено в плані, абсолютно реально для наших партнерів. Є у світі цей ресурс, ресурс посилення, який дозволить рухатись вперед за формулою миру. Саме в цьому наша мета, наше завдання – гарантувати Україні надійний мир, тривалу безпеку. Це можливо виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями. Саме так, як передбачена формулою миру. Україні потрібен мир, справжній, справедливий, гарантований захист від війни. Це можливо тільки на сильних позиціях, тільки тоді, коли і наш народ, і наші партнери дійсно об'єднані. А саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає, хто готовий, так само, як і ми, зробити наступний тиждень багато в чому історичним.